Це Антоніна Петрівна. Жінка має статус внутрішньо переміщеної особи 1,5 роки. Приїхала до Миколаєва із села Станіслав, що на Херсонщині. Станіслав, я попала з-під бомбіжок. К нам заїхали росіяни. Я постояла під дулом автомата. Думала, що мене пристрелять. Потім мене старший син вивіз оттуда, він працював в Красному Кресті. А зараз син на війні, кожне утро і вечір, думаю, живий ли він там у мене. 70 років осталося без крові, без всього. Ніщенка, бомжиха. 1,5 року жінка жила в одному із дитячих садків. Зараз заклад готують до відкриття і людей переселяють. Антоніна Петрівна тепер житиме у гуртожитку. У нас було 12 чоловік в кімнаті, 12 чоловік. Ну там нам Володимир не предоставляла і питання, і ми купались, і стирали, і дівчатки дуже добре всі відносились. Нас от розселили. Кто куда? Я как инвалид попала сюда. Здесь вообще идеально все, вообще как в рай вроде попала. Пока всем снабжена, есть что одеть и зимой, и весной, и летом. Станом на 5 липня в гуртожитку проживає 14 внутрішньо переміщених осіб з Миколаєва та області, говорить адміністраторка Ганна Цибульська. Вони проживають безкоштовно, кухня є, душ є, гаряча вода є. Зроблений ремонт. Буквально недавно їм 10 квітня є така організація, привезла набори посуду і набори там порошок, от таке все. Для тих, хто приїжджає, є постільна білизна, ковдри, подушки, все є. У гуртожитку 10 відремонтованих кімнат за рахунок донорських організацій та міського бюджету. Ось буквально починаємо ремонтувати ще 10 кімнат і 4-поверховий гуртожиток, там багато кімнат. Йде повна компенсація комунальних послуг. Людина, надаючи відповідні документи, я хотів би попросити, якщо чують зараз мене внутрішньо переміщені особи, зверніться, будь ласка, через ЦНАП, зареєструйтесь на отримання соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. На жаль, досить мало, трошки більше 30 людей зареєструвались на таку чергу. І ми поступово будемо пропонувати ось таке житло. За словами Віталія Лукова, внутрішньо переміщені особи можуть жити в гуртожитку до закінчення бойових дій або до можливості повернутися додому. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.